Вітаю на годиннику 20:30. Ви дивитесь новини. Ми продовжуємо розповідати про головні події четверга, 14 лютого. У студії для вас працює Марта Янко. На вулиці Личаківській, 7, близько 18:40 обвалилася стіна будинку. Про це повідомив речник обласного управління рятувальників Віталій Туровцев. За його словами, обвалилася стіна із третього по перший поверх в нежитловій частині триповерхового будинку. Цей обвал ви зараз бачите на відео, що на екрані. З іншої частини будинку евакуювали мешканців із 6 квартир. На місці події зараз працюють рятувальники та працівники газової служби. Травмованих у події немає. Причину руйнування будинку встановлюють. Наш випуск триває, і далі ви дізнаєтесь про таке. Мешканці вулиці Пластової, району Знесіння та прилеглих до Грибовицького сміттєзвалища сіл пікетували під міською радою. Це будуть якісь випари, що це буде погане повітря, і я переживаю за це, дуже переживаю. Пам'ятку архітектури, палац Сосновського, що на вулиці генерала Чупринки, відреставрували. Працювали спочатку над укріпленням всього склепіння, так як воно було в аварійному стані. У Львові стартувало свято шоколаду у програмі майстер-класи та шоколадний ярмарок. Незвично, по суті, незвично, бо я скульптор, я переважно працюю з деревом, з каменем, але цікаво. Мешканці вулиць Пластової, району Знесіння та прилеглих до Грибовицького сміттєзвалища сіл провели пікет під міською радою. Люди протестували проти будівництва сміттєпереробного заводу на вулиці Пластовій. До мешканців представники влади не вийшли. За словами речниці патрульної поліції Львівщини Катерини Рибій, у акції взяли участь близько 90 людей. Докладніше у сюжеті Лілі Гончарук. Свій протест люди розпочали близько 9 ранку. Вони зібрались на перехресті вулиць Липинського та Богдана Хмельницького. Ми живемо в тому районі, де планується на Пластовій будувати цей завод. Однозначно, що це будуть якісь випари, що це буде погане повітря. І я переживаю за це, дуже переживаю. У мене є діти, внуки. І я не хочу, щоб той завод там будували. Згодом учасники акції спільно вирушили до міської ради. Я мешканка Старого Знесіння в п'ятому поколінні. Це має бути за межами, але можновладці мають самі подумати якусь альтернативу. В процесі пікету проти побудови сміттєвого заводу люди змінили маршрут. Учасники вирішили не йти вулицями міста, а до міської ради вони поїхали трамваєм. Дуже багато пенсіонерів. Важко йти. Завод має бути мінімально 15 кілометрів за межею міста, за межею першого будинку. А вони нам роблять прямо під наш будинок завод будують. Ми хочемо тим дихати, наші діти, наші внуки. Люди зібралися під міською радою. Вони вимагають від місцевої влади, щоб ті припинили будівництво заводу на вулиці Пластовій. Ніхто не вийшов з представників міської ради до громади. Тут проходили, дивилися, що відбувається. Ніхто не вийшов. Ну але представники є записані на виступ в міській раді, так що чекаємо зараз виступу. Я пропоную ухвали, які були прийняті по виділенню даної земельної ділянки на очисних спорудах міста Львова, скасувати і не виділяти земельних ділянок у межах міста. Ми були попереджені про пікет тисячний. Слава Богу, він таким не був. Я відповідно роблю висновок, що наші зусилля по інформуванню, роз'ясненню, що власне збирається місто Львів робити і чому ми діємо відповідно до доручень міської ради, дають, в принципі, позитивний результат. Дедалі менше людей зголошується підтримувати такі пікети. Допоки ми не отримуємо документ, який називається дозвіл на виконання будівельних робіт, не можна впевнено казати, бути згоден. Чи, можливо, буде якийсь інший сценарій. Учасники акції запевнили, якщо ж міська влада їхні вимоги не почує, то їхні дії будуть більш радикальніші. Лілія Гончарук, Роман Гнатишин, ЮА Львів. Під ратушею відбулася ще одна акція протесту. Люди виступили проти підняття цін на проїзд у маршрутках. Ось як відбувався пікет. Там було близько 40 людей, зазначив співорганізатор пікету Віталій Смірнов. За його словами, це вже третя така акція. Нагадаю, за рішенням виконавчого комітету міської ради, із 1 лютого ціна на проїзд у міських маршрутках зросла із 5 до 7 гривень. Наші основні вимоги – це є скасування, в першу чергу, рішення виконкому щодо підняття ціни на перевезення, переукладення договорів з перевізниками, оскільки вони не відповідають
вимогам, тобто нема відповідної якості перевезення за відповідну ціну у 7 гривень. Це є перевірка всіх транспортних засобів на безпечність. Мене чіпляється дуже жорстко і дуже сильно, оскільки я кожного дня добираюся двома маршрутками на роботу. Здається, небагато 2 гривні підвищили, але на всіх людей. І хоча б, якщо б підвищили 2 гривні, то б підвищили якість перевезення. А ми маємо підвищення тарифу, але не маємо ніякого покращення. Мене лісно не чіпає, бо я дитина війни, я не плачу. Але платять мої діти, платять моя жінка, платять мої друзі. Звісно, зачіпляє. При тих зарплатах і пенсіях то є страшно. Ніхто із керівників обласних управлінь Нацполіції, прокуратури і Служби безпеки України не прийшов на сесію міської ради для звіту. Посадовці мали доповідати депутатам міської ради про розслідування кримінальних справ за подіями зими 2014 року, так званої «Ночі гніву». Це питання у порядку денному було першим. Від управління Нацполіції прийшов лист, в якому вони пояснили, що не можуть надавати інформацію про хід розслідування кримінальних справ. У ході досудового розслідування проведено понад 600 допитів свідків, 100 обшуків, інших слідчих розшукових дій. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Інформацію стосовно вказаного кримінального провадження надати неможливо. Не йдеться про розкриття інформації, скажімо так, яка під захистом. Йдеться про спілкування, про діалог. Бо не лише цікавлять кримінальні провадження, які за результатами так званої «Ночі гніву». Цікавлять взагалі, чи встановлено сьогодні правоохоронними органами особи і хто намагався кинути Львів в хаос, в безлад 5 років тому. Що такого ще не було ніколи, щоб всі правоохоронні органи послали сесію міської ради. Не буду казати куди. Ще раз кажу, такого собі навіть не дозволяли за часів Кучми і за Януковича. Тим більше така подія. Це питання перенесли на наступне пленарне засідання сесії Львівської міськради. Нагадаю, у 2014 році в ніч із 18 на 19 лютого у Львові люди здійснили напади на силові та управлінські структури області. Палац Сосновського, що на вулиці Генерала Чупринки, 50-52, відреставрували. Цей будинок – пам'ятка архітектури. Відремонтувати його хотіли із 2007 року, але роботи розпочали у 2017-му. Завдяки реставрації вдалося зберегти елементи архітектури початку ХХ століття. Більше про це дивіться у сюжеті нашої кореспондентки Катерини Садловської. Ось такий вигляд зараз має будинок, що розташований на розі вулиць Генерала Чупринки та Івана Левинського. Реставрували цю пам'ятку близько півтора року. Тут відремонтували два балкони, один із них з дахом. Частину елементів відновлювали за зразками, які збереглися. На цих фото видно, у якому стані були балкони до початку реставрації. Оці колони і ці капітелі взагалі були знищені. І оці арки ми відливали повністю. Коли будувався цей будинок, трамвая не було, ні такого руху не було і навантаження. А він дуже аркерний і він в великій консолі від будинку і від цього руху і від цього, що трамвай забутить, воно дуже багато все було знищено. І коли реставратори зняли шкірочку, власне, багато колон, багато ліпнини просто порозсипалось. Окрім цього, виготовляли нові ковані елементи. Якщо ми подивитися, багато цих лісків ми вже наново їх доробляли. Окрему увагу приділили розписам нижнього балкону. Ось як вони виглядали до ремонту. Василь Карпів розповідає, на початок ремонту збереглося лише 15% автентичного розпису. Працювали спочатку над укріпленням всього склепіння, так як воно було в аварійному стані. Коли вже була певна зроблена основа, то після того взялися за живопис, за тиньки, які були теж в днях в дуже доброму стані. З цієї частини балкону ми практично брали всі проби на аналізи, де визначали структуру кольору, так, який це колір, яка його є основа, яке в'язуюче. Та, і на основі цих аналізів, досліджень ми тоді підбирали ті ж самі пігменти. Відреставрувати балкони цього будинку хотіли ще у 2007 році, однак не змогли через брак грошей. Такий ремонт розпочали у 2017-му, аби зберегти елементи, які могли втратити. Будинок на Чупринці 50-52 – це фактично два будинки, але збудовані одним архітектором Сосновським. Один будинок Сосновський будував для себе і, очевидно, там мешкав, тому він зробив його дуже таким цікавим, показовим.
з ним, з власне таким балконом, з терасою на горі, цей еркер і балкон над ним. Це такий кутовий акцент будинку, дуже важливий, бо по ньому, власне, і стильова характеристика цього будинку видна, ну і його прикрашає. На ремонт пам'ятки витратили 1,5 мільйона гривень із бюджету міста. Катерина Садловська, Володимир Стадник, ЮА Львів. Бійцю із Яворівщини Михайло Вілялі волонтери подарували авто. Так вони і здійснили мрію військового, який після поранення, яке отримав під Дебальцево у лютому 2015-го, не може ходити. Сьогодні у Яворові Михайлові передали ключі від автомобіля. Як це було, бачили і наші кореспонденти, тож більше подробиць у сюжеті Катерини Садловської. Сьогодні у Яворові друзі та волонтери Михайла Лялі зібралися, щоб вручити йому ключі від автомобіля. Це саме те, що для вас переїхати, наприклад, із Львова в Київ там, чи поїздом, чи маршруткою. Якщо б не було, наприклад, поїздів чи маршруток, ви б ходили пішки. То для мене те саме. Приблизно рік тому. До мене зателефонував такий дядько, як Петро Шот. Я йому сказав, один момент такий був, я йому сказав, я не маю чим добратися, тому що батько не завжди мене може возити, або мама. І він сказав, ну то давай зробимо таку справу, придбаємо тобі автомобіль. Щоб купити Михайлові автомобіль, оголосили збір грошей. Я починав з 1000 гривень своїх, кажу, я стартую і результат. І потім було там транші з Сан-Хосе Америки, це було два транші $1000. І ще там двоє людей дали $1000, по $1000 і решта всі дрібні суми. За 3 місяці зібрали $4300. За ці гроші купили автомобіль. Батько Михайла каже, такий автомобіль – мрія сина. То, що ми маємо машину, в неї на механічне керування, закордонна реєстрація, то треба було його постійно возити. Зараз він може сам все робити. Сьогодні Михайлові вручили ключі. Легше. БМВ що штурвал і гусанки, а тут руль тепло, печка є, фари є хороші. Тут все є. Це тормоз до переду, от ззаду газ. Катерина Садловська, Роман Гнатишин, ЮА Львів. 46 пар зголосились зареєструвати шлюб у День закоханих. Так у Радці, що на вулиці Івана Франка, відбувся парад наречених. Зустрічали їх музикою та танцями. Більше знає наша кореспондентка Олена Данило. Сьогодні до нас завітало свято. Ця пара сьогодні одружується другий раз. Разом вони 15 років. Мають 2 дітей. Обмін обітницями вдруге – сюрприз, який Іван Гричук зробив дружині. При такій чудовій нагоді в нашому РАКСі, за підтримки РАКСу, от, з пропозиції навіть такої, я б сказав, то, звичайно, я не міг не погодитися, тому що використовувати час і зробити сюрприз, який дуже рідко робимо ми взагалі для своїх дружин. Сюрприз вдався, бо я навіть найменшої підозри до того не мала. Я, чесно кажучи, толком не зрозуміла, коли побачила дітей, мене толком не кажуть, що вони тут роблять. Я їм щось дотримала свої сльози. Обраділа. Ти рада за маму з татом? Так. Да. Ви, діти нашого народу, його надія, майбутнє, сьогодні вступаєте в шлюбний союз. Разом ми майже 3 роки познайомились, коли я приїхав на ротацію додому. У нього ще не закінчився контракт і важко, тому що він або тут, або в АТО. І добре, що так, що якраз на День Святого Валентина ми разом. Сьогодні Львівський міський рад на вулиці Франка працюватиме до опівночі. Зареєструвати тут шлюб зголосилося 46 пар. Шлюб 167 пар. В будні дні постовий період динаміка, звичайно, падає, але коли піз закінчується, буває 5, 6, 10, 12 пар. Всі бажаючі, які сьогодні подають заяву на державну реєстрацію шлюбу, можуть замовити у нас послугу «Обряд заручин», яка буде проведена, власне, сьогоднішнім днем. Олена Данило, Володимир Стадник, ЮА Львів.
У Львові сьогодні розпочалось свято шоколаду. Відкрили його у Палаці мистецтв, що на вулиці Копарника. Перше таке свято відбулось 2008 року, і відтоді його проводять щороку. Як розпочиналося свято шоколаду цьогоріч, бачила Ірина Мочульська, тож більше подробиць далі у сюжеті. Ідея оцих цих стандартних весіль, метушні, там планування – це все не для нас. Тому хотілося просто розписатись, стати по факту чоловіком і жінкою. Маємо звичку щось робити, не кажучи нікому. Чи по взаємній згоді вступаєте у шлюб? Ви Ганна? Так. Я обіцяю піклуватися про тебе, кохати тебе. І буде з тобою разом, бо ти моя половинка, і ти це знаєш. Я тебе кохаю. Оголошую вас чоловіком і дружиною гірко молодій парі. Після 10-го вже складно рахувати, в місяці що 12-те вже або 13-те свято. Особливим тим, що воно кілька років не проводило на День Валентина. Цьогоріч свято стартує на День Валентина. І оце наше жартівливе шоколадне одруження, яке переросло в офіційне одруження і ще й не львів'ян, а людей з Запоріжжя. Незвично, бо я скульптор, я переважно працюю з деревом, з каменем, але цікаво і смачно. Новинка цьогорічного свята шоколаду – ось така шестиметрова солодка піца. Її тут перетворили на фотозону, а поруч можна зробити її зменшену копію. Залили нашу формочку і тоді додаємо різні посипки, хто яку хоче. Посипаємо це все. Шоколад – це є якась така пристрасть, і сьогодні в нас таке гарне свято, День закоханих. Можна сказати, що це є символ кохання, і щоб життя було солодке і щасливе. Свято шоколаду триватиме 4 дні до 17 лютого. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Львів. 50 гімнасток змагаються у Львові на чемпіонаті області зі спортивної гімнастики серед дівчат. Атлетки змагаються у багатоборстві. Турнір відбувається у гімнастичному залі, що на вулиці Княгині Ольги. Наш кореспондент Ярема Чуйко був на змаганнях, тож більше подробиць далі у сюжеті. Ілона Крупа спортивною гімнастикою займається 7 років. На цьому турнірі дівчинка виступає у 4 дисциплінах. У нас перший снаряд був прыжок, і я встала 2 рази, і в мене оцінка 13,7 і 13,8. Я думаю, в мене є результати, тому що я вже купу років займаюся, і я хочу добитися, щоб виграти перше місце. Атлетки змагаються у багатоборстві. Розпочала виступи на турнірі юна гімнастка Марія Лемега. Я задоволена виступом. Я робила на вільних вправах рандат-фляк темпове, махове рандат-фляк і сальто вперед. На колоді я робила стойка-коворок, робила на колоді ще робила переворот назад, стрибки різні. Ці змагання є підготовкою спортсменок до чемпіонату України, який стартує 7 березня. Ви бачите, в нас 4 прилади. Кожна гімнастка виступає на 4 приладах. Стрибок, бруси, колода, вільні вправи. Зараз ви чуєте музику. Вони танцюють з акробатичними елементами. Виступають дівчата, програма майстрів, кандидатів першого дорослого і другого дорослого розрядів. Змагання триватимуть до 15 лютого. Ярема Чуйко, ЮА Львів. І це всі новини на сьогодні. Я ж нагадаю, що важливу для вас інформацію ви можете повідомляти на нашу гарячу лінію. А більше новин читайте на нашій фейсбук-сторінці та інтернет-порталі львів.тв. Розпочинайте свій день із новинами на ЮА Львів вже завтра о 7:30 ранку. Бажаю вам гарного вечора і до зустрічі!